В принципі, ті завдання, які ми перед собою ставили, вони здебільшого були виконані. Ось і шукаємо, де можна дешевше, швидше і якісніше обладнання це закупити і до кінця року це все нашим військовим передати. Віддавати все, що можливо для перемоги. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про життя Ковельської громади, про підсумки 2023 року та про плани на 2024. Про це мені сьогодні у ефірі розповість перший заступник міського голови Ковеля Тарас Яковлев. Вітаю вас у студії. Доброго дня, Богдане. Власне, про підсумки 2023 року пропоную і розпочати говорити, тому що рік іде до завершення. А як ви оцінюєте виконання бюджету в 2023 році? Чи вдалося, чи щось ні? Ну, якщо говорити сугубо про бюджет, то дякуючи Господу Богу і Збройним силам України, ми мали мирну, відносно мирну Волинь, і ті кошти, доходи, які запланували собі протягом року, який завершиться, вони не надійшли до бюджету, і бюджет виконався. Я також дякую за це і платникам податків, і всім і підприємцям дрібним, і великому бізнесу, який працює в Ковелі. Бюджет наповнювався по плану, було гарне перевиконання, і, в принципі, ті завдання, які ми перед собою ставили, вони здебільшого були виконані. Це що стосується бюджету. Хоча, звичайно, що сам рік він був надзвичайно складний, і надзвичайно емоційний, і надзвичайно насичений на події. Не завжди ці події були гарні і хороші. У нас було дуже було багато викликів. І, ну, скажімо так, хотілося б, щоб такі роки такого плану вони більше не повторювалися. Бюджет на 2023 рік, ви кажете, виконано. На 2024 в планах, знову ж таки, Ковельська громада опирається на податок з доходу фізичних осіб. Чи є якась динаміка, можливо, зміни в цьому? Можливо, ця доля зменшується в користь чогось іншого? Чи це насправді не зовсім так. Тобто, да, якби, якщо ми говоримо про дохідну частину Ковеля, то левову частку в бюджеті це якраз і надходження по податку з доходів фізичних осіб. Це була тенденція у 2023 році, і вона буде спостерігатись і у 2024 році. Але окрім того, в нас, ну, тобто, якщо брати бюджет, в середньому це 700 мільйонів гривень доходів власних, тобто загальний бюджет міста Ковель у 2023-му складав трішки більше, як мільярд гривень, загальний бюджет. Цьогоріч ми плануємо 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Він був би більший, якби не вилучили податок з доходів фізичних осіб військових, який раніше надходив в місто. Ось, однак, от з тих 1 мільярда 700 мільйонів – це наші власні кошти, які заробляє місто. І от з тих 700 мільйонів – це 54% приблизно, це податок з доходів фізичних осіб. Але левову частку займає єдиний податок, це більше як 100 мільйонів в нас. Тобто місто Ковель – це місто дрібних підприємців. Я їм теж дякую за те, що вони працюють відкрито і прозоро. Окрім єдиного податку, в нас великий відсоток сплати акцизних різних зборів. Це близько, ну, це близько 80 мільйонів, це 13%. І левову частку займає податок на землю. Тобто земельний податок і податок з нерухомості – це теж там близько 12 мільйонів гривень. Це якраз є податки на майно, так звані майнові місцеві податки. Тому половина ПДФО, і от земля, акцизний збір і єдиний податок – це практично, ну, десь друга половина, десь таким чином. Осінню 23-го року навіть дрібні підприємці були зобов'язані встановити касові апарати, відповідно офіційно зареєструватися і так далі. Чи, можливо, спостерігали якесь зростання ось цього єдиного податку, чи нічого такого? Ні, великого росту ми не спостерігаємо. Є незначний ріст, але він більше пов'язаний з ростом мінімальної заробітної плати, бо багатьох підприємців, ну, єдинщиків є і наймана робоча сила, тобто є люди, які працюють в них в їхніх колективах, і підприємці збільшували заробітну плату і мінімально, і хтось так, можливо, збільшував в зв'язку з інфляцією. От за рахунок цього спостерігається ріст. Трішки була стагнація в 22-му році. Звичайно, що тоді півроку в нас вилетіло, і, ну, інші люди думали, хтось виїхав, хтось пішов на війну воювати. З підприємців таких дуже багато. Тобто всі думали не про те, як заробляти гроші, а про те, як оборонятись ось в Ковелі. Тому, якби, ну,
в багатьох випадках була призупинена діяльність і економічна активність. В 23-му році вона практично відновилась до воєнного рівня. Ну, якби ще раз кажу, хвала якби Богу і хвала Збройним силам. Ось, великого росту завдяки тому, що десь там зобов'язали щось там поставити, кілька супротив, ми поки що не побачили. Але ну, є стабільне надходження, це вже добре. Безпосередньо про ПДФО. Військове ви вже згадували. Так. На жаль, наступного року вже міські бюджети, взагалі місцеві бюджети громад вже не зможуть на це розраховувати. А яка доля була у Ковальській громаді саме ось цього військового ПДФО? Ну, спершу скажу свою думку з цього приводу, бо дуже було багато дискусій, і дуже було багато різних думок, і багато було маніпуляцій, і різних виступів. Вважаю, що це не зовсім ефективне і правильне рішення, бо все ж таки громади, не тільки Ковель, а більшість громад в Україні, тим більше волинські громади, патріотичні, вони дуже багато допомагали на Збройні Сили. І якраз оце ПДФО, яке надходило від ЗСУ, воно якраз практично все у всіх йшло на Збройні Сили України. Що стосується Ковеля, то ми собі поставили за мету всі кошти, які прийшли по ПДФО, ми всі старалися віддати теж на підтримку наших підрозділів Збройних Сил. І, ну, по цифрах, якщо говорити. Окрім 24-го року, тобто це і вплинуло і на 23-й рік, тому що ПДФО забрали з 1 жовтня, то станом на 1 жовтня в нас цього ПДФО було більше 60 мільйонів гривень. Тобто надійшло в бюджет міста Ковель 64 мільйони гривень. Це за 9 місяців 23-го року. Ну, це, до речі, не тільки Збройні Сили, це Сили оборони, тобто це код, казначейський код Сили оборони, туди входять і заробітні плати працівників поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, Служби безпеки України, ну, якби всього силового блоку, який працює в державі. І це десь було для Коваля близько, ну, 60-64 мільйона, і в цю всю суму ми передбачили по видатках, щоб забезпечити потреби ЗСУ. Тобто ми і до цього часу ми придбаваємо і дрони, і мавіки, і FPV-дрони, і ну, багато іншого обладнання, яке необхідне для наших військовослужбовців. Ось тому, якби ну не зовсім на мою думку, це ще раз кажу, моя думка. Ну і що головне, що люди могли ці кошти проконтролювати. Тобто, ну Ковальська громада і влада Ковальської громади, вона відкрита достатньо, і так само більшість інших, якби громад на Волині. І всі люди, які там робили запити щодо допомоги від військових, вони мали можливість безпосередньо з міським головою вирішити питання і дізнатися у міського голови, куди ж діваються ті гроші, які надходять в бюджет. Чи буде це з наступного року? Мені важко сказати. Я думаю, що це не буде така прозора історія, як була в місцевих громадах. Ось, але мінус 64 мільйона. Однак, незважаючи на це, ми прийняли рішення, ми і далі плануємо допомагати Збройним силам, і в наступному році, не маючи вже цього військового податку, так званого, ми будемо передбачати великі, ну, серйозні кошти, серйозні асигнування з бюджету на підтримку Збройних сил України. Чи відомо, куди зараз буде йти військове ПДФО? Ну, принаймні, для розуміння, де контролювати? Закон передбачає, що 50% від податку з доходів фізичних осіб від громад, а це, до речі, величезні гроші, тому ну, по одному Ковалю це 60 мільйонів, тобто в контексті держави це, ну, це мільярди, 50% з яких підуть на, ну це публічна інформація, на Міністерство стратегічної промисловості, яке має забезпечити виробництво дронів, безпілотників. Це під половина коштів, а інших 50% на Укрспецзв'язок. Наскільки я розумію, для розробки програмного забезпечення різноманітного. Гаразд, тоді про допомогу військовим безпосередньо, так як ви вже почали говорити. У 2023 році це було от саме 64 мільйони, чи вдалося ще більше коштів залучити? Адже, наскільки мені відомо, якусь частину заробітної плати віддають і працівники міської ради, і інші установи. Так, ну я озвучив офіційну цифру, яка пішла на потреби армії з бюджету. Тобто це ті кошти, які бюджет, через бюджет ми витрачаємо на потреби. Ну, до речі, до слова можу розказати, що ж це за, ну, що це за потреби. На жаль, ми не можемо придбати не танк, не БТР, не Бредлі, не Леопард.
Ось ми придбаємо ті речі, які мають в тому числі і цивільне призначення. Тобто це обігрівачі Вебасто, які використовуються там в бліндажах, десь там в місцях, там, де перебувають військові для обігріву повітря. Це безперебійні блоки безперебійного живлення, так звані екафло, або інші марки, там від 250 Вт до 2 кВт. Це різноманітне радіообладнання, там рації, антени, підсилювачі, кабелі і інше обладнання, яке необхідне для забезпечення нормального зв'язку. Це старлінки, це мавіки. Тобто зараз у нас пішов акцент. Є такий тренд, є така потреба в ЗСУ, дуже багато листів, звернень від військовослужбовців. Всі хочуть, всім необхідно очі. Угу. І ми вже провели три тендери на закупівлю FPV-дронів і на мавіки. І купили 210, більше 200 купили FPV-дронів. Вже на сьогоднішній день ми придбали, законтрактували. І дуже велику частину мавіків. Ось. І цю роботу ми будемо далі будемо продовжувати. Також є запит від наших сил територіальної оборони, які зараз напередку воюють на сході і на півдні. Є замовлення, є потреба в спеціалізованій автомобільній техніці, в різноманітному такому спеціалізованому обладнанню, яке їм треба повсякденному житті. І зараз у нас в роботі там порядка 6 мільйонів гривень. Ми зараз здійснюємо закупівлі. Ось і шукаємо, де можна дешевше, швидше і якісніше обладнання це закупити, і до кінця року це все нашим військовим передати. Тобто, да, але ви правильно сказали. Дякую, що на цьому наголосили. Окрім цих бюджетних коштів, дуже багато грошей ми акумулюємо наших особистих. Тобто, ми спільно з нашими колегами, працівниками, якби це така спільна наша була ідея. Ми із заробітних плат, і ось ми останні історії, там були невеличкі кошти передбачені на преміювання до Дня місцевого самоврядування. Ми всі спільно вирішили ці кошти всі перенаправити якраз на потреби ЗСУ. Тобто, якби разом з нами дуже часто долучаються до таких зборів і наші бюджетні організації, і наші комунальні підприємства. Дуже багато є там випадків, дуже багато є прикладів, коли здебільшого за рахунок коштів освітян, і наших працівників виконавчого комітету, ми придбавали транспортні засоби, автомобілі, позашляховики, пікапи. Наші колеги з підприємств комунальних зробили декілька закупівель, і ми передали для наших ПВОшників зенітні прожектори для того, щоб легше було працювати з цілями, які вночі там працюють з шахедами. По першу чергу з шахедами або з іншими там дронами, там види дронів. Тобто ми це купляємо, передаємо. І от зараз у нас в роботі такий цікавий проект. Ми збираємо 500 тисяч гривень. Ми збираємо на такий величезний коптер, дрон. Його раніше використовували в сільському господарстві. Його називають військові, його називають Баба-Яга. Тобто це величезний дрон, яким раніше обробляли поля. Тобто зараз ці дрони, Баба-Яга так звана, вона зараз бере на себе навантаження 30-40 кілограм. Це різноманітні там бомби, міни і інші, і обробляють вже ворожі позиції орків. Тобто і ми зараз на це кошти збираємо свої особисті. І якби я сподіваюся, що до кінця року ми їх назбираємо і теж купимо, і теж передамо нашому підрозділу тероборони, передамо цю, як вони говорять, для них незамінну річ. На наступний рік, 24-й, в бюджеті передбачено, якщо не помиляюсь, 50 мільйонів гривень на армію. Але ця цифра, я так розумію, може зростати. Звичайно. Це цифра, яку ми закладаємо в бюджет попередньо. Ми під цю цифру готуємо програму спеціальну, але 100% до кінця року вона буде збільшуватися, я думаю, не один раз. До прикладу, у нас така програма в 2023 році була прийнята на 1,7 мільйона гривень. Ось ми його до кінця року, ми її довели до 60 мільйонів гривень. Тобто по мірі виконання бюджету, перевиконання бюджету, ми всі розуміємо, що потреби тільки зростають, війна затягується, у нас дуже багато є листів. У нас така позиція, ми стараємося всі листи виконати. Тобто, якби по можливості всі наші запити, які приходять офіційно від Збройних сил, від підрозділу Збройних сил, щоб вони були рано чи пізно виконані. І тому, я думаю, що ця цифра буде зростати. Вже продовжуючи підсумки 23-го року, багато проєктів, на жаль, були заморожені, знову ж таки, з цією потребою, про яку ми з вами щойно говорили, всі гроші потрібно на ЗСУ. Так. Що все ж таки, попри це, вдалося у Ковалі зробити?
Ну, є декілька дуже класних іміджових проєктів, які були цікаві нам до війни. Ось, їхні актуальність зараз трішки впала, звичайно, але ми мріємо про те, що буде той час, ну, прийде той час, коли ми зможемо їх реалізувати. Це і реконструкція нашої, ну, відділення спортивної школи, веслувальна станція, про неї ковальчани знають. Ми її забрали в міську комунальну власність, ми вже маємо проєкт на її реконструкцію. Це і будівництво дитячого і спортивного майданчика з елементами для цих дескейтерів, ну там такі, там, якби, там, для акробатичних цих, да, скейт-парк для акробатичних цих вправ. Це і там розбудова, там реконструкція привокзальної площі, який в нас є розроблений проєкт, ну він там достатньо об'ємний. Я розумію, що зараз ми його не зможемо зробити, але у нас проєкт є, ми чекаємо, коли ми це можемо реалізувати. Ось, це реконструкція інших наших парків і розбудова інших наших парків і скверів, які в місті. Ну, таких проєктів є декілька, їх не є сильно багато, і, в принципі, місто Ковалік собі може дозволити, ось, але, ну, для цього треба час. Ми їх поки що відклали. Але є об'єкти, які проєкти, які актуальні, або більш актуальні, гостріш актуальні під час війни, або просто, ну, просто актуальні. Для життєдіяльності. Так, да, в першу чергу це зараз ми акцент робимо на будівництво укриттів, на бомбосховищ. Здебільшого ці укриття, вони стосуються закладів освіти, тобто це дошкільні навчальні заклади, дитсадочки, школи, ось, ну і інші муніципальні, які десь в місцях великого скупчення людей. Угу. Тобто ми збудували три нових укриття абсолютно, і ми відремонтували практично у всіх школах в місті Коваль. Ми відремонтували або облаштували підвальні приміщення під укриття. І зараз цю роботу продовжуємо вже в наших старостинських округах. На сьогоднішній день ми будуємо найбільше укриття на Волині, на 800 місць. Угу. Тобто це біля першої школи укриття, яке, ну, може вміщувати 800 людей. І якби, ну, зараз там на завершальній стадії вже цей проєкт, тобто ми його найближчим часом збудуємо. Також у нас в наступному році в нас теж будівництво ще одного укриття біля 9-ї школи. Це реконструкція підвальних приміщень під укриття в селі Зелена, в селі Тойкут, в селищі, там великі школи, там де вчиться 500 і більше дітей. Ось, тобто ми цю роботу продовжуємо. І це, мабуть, що зараз найбільш бюджетніші і найбільш дорожчі проєкти. І вони дійсно пов'язані з тим, що війна, що треба дітей забезпечити, ну, елементарними умовами, щоб вони були в безпеці. Разом з тим, у нас є декілька проєктів, які пов'язані з водовідведенням і реконструкцією систем. Так. І водопостачання. Так. Я повернусь до цього, хочу уточнити за укриття, тому що в ЗМІ не так давно йшлося про укриття на вулиці Сагайдачного, що, не знаю, напевно, місцеві жителі, які живуть поруч, хочуть, аби теж ним зайнялися. Що з ним не так? Адже, ну, справді, укриттів у Ковалі відремонтовано вже багато. Що з цим? Багато. Да, повторюсь, у нас дуже багато укриттів відремонтовані, але вони здебільшого зорієнтовані на діток, які навчаються в школах або в дитсадочках. Є в нас достатньо розгалужена система укриттів, яка в підпорядкуванні підприємств, установ «Укрзалізниці». Угу. Вони працюють, слава Богу, але, на жаль, не всі в дуже такому гарному стані, якому би хотілося би. І ми зараз співпрацюємо з «Укрзалізницею» в тому плані, щоб вони їх трішки відремонтували. Угу. Вони, в свою чергу, ініціювали питання щодо передачі їх у власність міста. Ми з цим згідні. І от буквально на наступному тижні буде сесія міської ради, і ми будемо приймати рішення там, де будемо давати дозвіл, згоду на те, щоб прийняти їх міську комунальну власність. Це такий окремий кластер укриттів, які ще потребують інновації, реновації, але там є бюрократія. Однак вони на сьогоднішній день виконують свою основну функцію, тобто туди можна, ну, прийти під час тривоги повітряної, і ви там будете в безпеці. Є укриття дійсно такі, які або напівзруйновані, або зруйновані. Саме про те укриття, про яке ви говорите, це укриття було років 10 тому частково продане в приватну власність. Із 300 квадратних метрів площі того укриття, як по паспорту, залишилось 40 квадратних метрів. На нашу думку, його немає необхідності відновлювати, тому що ми збудували якраз через дорогу 200 метрів від нього, збудували нове укриття біля 8-ї школи, і там є можливість забезпечити, ну, якби, ті потреби того району, які є. Однак, в принципі, ми для себе прийняли рішення, що воно дійсно в такому стані занедбаному не може бути. І, мабуть, що ми зараз розробляємо попередній кошторис. Якщо бюджет дозволить, і якщо там технічні рішення можна буде реалізувати, які, ну, з цього вже розваленого приміщення зробить укриття, то ми це будемо робити. Але це ми зараз питання вивчаємо, бо там
і місця трошки мало, і вже ну немає тої території, бо вона була продана в приватну власність. Тому якби тут питання, чи технічно це можливо реалізувати. Однак на сьогодні за 200 метрів було збудоване абсолютно нове укриття, і воно зараз функціонує. Я перебив вас на водопостачанні і водовідведенні. На це теж, наскільки я пам'ятаю, є гроші передбачені і на наступний рік, так. Але я так розумію, щось вдалося зробити і цього року. Для наших глядачів поясню попередньо, що найбільша проблема Коваля – це Коваль-2, так званий залізничний район, який забезпечувався водою Укрзалізницею, і там якість водопостачання не найкраща. І, наскільки мені відомо, саме міська рада намагається вирішити це питання вже для того, аби забезпечити всіх якісною послугою. На жаль, це не просто зробити, тому що це величезний мікрорайон, і там дуже серйозна і велика, і достатньо занедбана інфраструктура по водопостачанню. Але ми частково стараємося переводити тих людей, мешканців другого Коваля в тому числі, бо це і центральна частина, і мешканці другого Коваля перевести якби, під централізоване водопостачання комунального підприємства «Ковальводоканал». На жаль, більшість абонентів цих залізничного водоканала ми оперативно забезпечити цим переведенням не можемо. Ну, якби це довга, дуже складна робота і дуже затратна, тому що це величезна кількість мереж, там, яка збудована. Ось, але разом з водопостачанням величезна проблема Коваля – це є те, що Коваль збудований на болоті, і Коваль в багатьох місцях, не тільки на другому Ковалі, топить. Ну, просто от ґрунті, підземні ґрунтові води, вони достатньо високо на рівні землі, і під час паводків весною, от зараз взимку, коли відлига, дуже часто просто підтоплюються і житлові будинки, і господарські споруди, і двори, і дороги, і все на світі. Тому левова частка бюджету Коваля і в позаминулому, і в минулому році, і ми плануємо наступного року, якраз буде спрямована на те, щоб будувати системи відведення стічних талих підземних вод. І ми дуже багато зробили в минулому році, і ми навіть бачимо по тому, що вже викликів щодо аварійного відкачування води в рази менше, і коштів ми витрачаємо на цю роботу теж в рази менше. Тобто ці роботи, вони дають можливість людям комфортніше жити і економить навіть бюджетні кошти. Тому якби це така левова частка бюджету, яка використовується теж в цьому році. Це будівництво саме ось цих КНС, що можуть читати люди в медіа, тобто каналізаційно-насосних станцій? Ливневих. Чи ще щось? Ні, це будівництво ливневих мереж, яке дуже часто супроводжується і будівництвом КНС-ок. Тому що якщо дуже низько, мікрорайон дуже низько посаджений, щоб воду звідти відтягнути, то потрібно будувати насосну групу, насосну станцію, яка буде просто відкачувати і вже зливати воду, ну, скидати воду в централізовану систему водовідведення, яка трішки вище знаходиться. Раніше, ще до повномасштабного вторгнення, у Ковалі дуже активно ремонтували і двори, і це відбувалося досить таки швидко, динамічно. Унікальністю проєктом було і те, що міська рада радилася з мешканцями конкретного двору, як що потрібно зробити для того, щоб їм було комфортно. Чи цей проєкт якимось чином в цьому році, 23-му, продовжувався, чи вже ні? Насправді, реконструкція прибудинкових територій – це була чи не основна передвиборча обіцянка міського голови Ігоря Чайки. І дуже багато людей надіялись на те, що це можна буде зробити. Ми активно розпочали цю роботу в 2021 році. Ми зробили 4 великих прибудинкових території, ми зробили, і 15 прибудинкових територій поставили в план і розробили на них проєктну кошторисну документацію. Якби не війна, то вже всі вони були реалізовані. Це, ну, однозначно факт. На жаль, ми цього не змогли зробити. Для нас була дуже велика дискусія і дуже велика дилема, що ж з цими проектами робити, тому що кошти вже якісь на них потрачені, тобто вже є розроблені проектно-кошторисні, і це дійсно ті двори, в яких необхідно зробити, ну, зробити цю реконструкцію, так як там теж і підтоплює підвали, і вже там зруйноване повністю асфальтне покриття, там немає тротуарів, немає як людям ходити додому, там вже не вистачає паркомісць, бо це абсолютно інші двори, це вже абсолютно інша кількість транспорту, ну, яка була 25-30 років тому. Ось, і ми радились, що робити, однак, на жаль,
і в зв'язку з тим, що і бюджет не так динамічно розвивається, як ми хотіли, і в зв'язку з тим, що є суспільний все ж таки запит, і ми розуміємо потребу в тому, що треба допомагати прощеру армії, то якраз ті кошти, які можна було б використати на прибудинковій території, вони зараз йдуть на підтримку Збройних сил України. І ми призупинили реалізацію цього проєкту, тобто ми сподіваємося, що ми ще встигнемо його після війни реалізувати, це все, що запланували. Однак під час військового стану ми вирішили не реалізовувати цих проєктів, а дочекати все ж таки перемоги. Але натомість все ж таки є якісь поточні ремонти, які потребують і дороги, і тротуари, і так далі. Аварійно відновлювані роботи ми, звичайно, будемо проводити, тому що, ну, хто б там що не говорив, ну, якби абсолютна аксіома, що, по-перше, воно може зруйнуватися до такої степені, що його вже буде дуже важко відновити, по-друге, це буде коштувати в рази дорожче. Тому кошти невеликі, але кошти на поточні ремонти доріг ми передбачили, і також ми передбачили кошти на поточний ремонт прибудинкових територій. Тобто ми в наступному році прибудинкові території будемо теж ремонтувати. Ще однією проблемою, яка, на жаль, постала, і, зокрема, в 23-му році знову гучно і в медіа, це міське кладовище і брак місця на ньому для поховань. Чи є якісь зараз варіанти вирішення цієї проблеми? Ну, варіант у нас один. У нас є територія, яку ми хочемо, за рахунок якої ми хочемо розширити складовище. Ця територія вже узгоджена, якби, зі всіма службами місцевими. На сьогоднішній день ми проходимо процедуру зміни цільового призначення самої земельної ділянки і передачі її в комунальну власність. Ця процедура зобов'язує нас провести розпорядження Кабінету міністрів. І це дуже така бюрократична процедура. Ми вже другий раз погоджуємо у всіх міністерствах і відомствах цей проєкт розпорядження. Однак вже, скажімо так, вже вийшли на узгоджену позицію. І найближчим часом, коли нам передасться ця земельна ділянка в міську комунальну власність, ми оперативно розробимо проєктно-кошторисну документацію і почнемо його розширювати за рахунок території, яка поблизу якраз цього цвинтаря. Тобто це просто розшириться той діючий цвинтар плюс 10 гектарів. І цієї території буде достатньо на найближчих 25 років, і ми проблему, в принципі, повинні зняти. Орієнтовні терміни можете приблизно назвати? Я розумію, що процедура складна, бо так, як ви пояснили, але все ж. Я можу точні терміни сказати, за скільки ми його збудуємо після цього, як отримаємо цю земельну ділянку в комунальну власність. Це буде 5-6 місяців. До цього, воно просто не від мене залежить. Тобто, наскільки Кабмін оперативно збереться і проголосує це питання, мені важко сказати. Ну, я сподіваюся, що вони це зроблять там найближчий місяць-два. У мене такі є сподівання. У Ковелі ще до повномасштабного вторгнення, особливо під час, коли вдалося залучати багато міжнародної допомоги, я сподіваюся, що і надалі, було чимало міст-побратимів за кордоном, зокрема в Німеччині, багато міжнародних проєктів, тому що місто поблизу кордону, відповідно, легко перетнути, поїхати до сусідів з Європи. Як далі це продовжується, які, можливо, проекти є наразі, які приносять користь для Ковельської громади? Ну, в часи війни, ми розуміли в 2022 році, що бюджет буде складний і що треба шукати інші джерела наповнення бюджету і реалізації своїх проєктів. Ми активізували, хоча ми до цього, це був наш пріоритет, ми активізували роботу в плані міжнародної транскордонної фінансової діяльності. І це дало свій результат. На сьогоднішній день ми спільно у співпраці з Європейським Союзом за посередництва фінансово-економічної корпорації НЕФКО ми реалізовуємо два проекти по будівництву і реконструкції житла для поселення внутрішньопереміщених осіб. І на сьогодні, ми до кінця року, ми завершуємо реконструкцію адмінбудівлі і будемо мати натомість 24 житлових квартири для ВПОшників. Для цього нам виділили 1,5 мільйона євро, трошки менше, там 1,4 мільйона євро. І це вже буде гарна відреконструйована будівля, яка десятками років стояла занедбана в центрі міста. Ось, і також ми розпочинаємо проект по будівництву нового 5-поверхового житлового будинку в районі Володимира Кияна.
Це дуже гарний проєкт, там, ну, там є велика територія, це колишня військова частина, там більше як 20 гектарів, і ми хочемо почати її розбудовувати. Тобто це буде перший будинок, який, на який гроші нам дав Євросоюз. І... Це так само для внутрішньопереміщених осіб? Так, це так само для внутрішньопереміщених осіб, але це буде старт розробки цієї земельної ділянки. Ми цю земельну ділянку взну, якби в перспективі бачимо розбудову там мікрорайону, в якому можна було би надавати безкоштовно квартири для військовослужбовців, ну, і учасників бойових дій, які повернуться з війни. Тобто ми ще розпрацьовуємо механізм, як це буде працювати, чи пайовою участю, чи інвестиційний проект, чи якимось іншим чином. Але ми розробляємо механізм будівництва там житлового району, де можна буде забезпечити квартирами і учасників бойових дій. Тобто це такий, ну, це такий гарний проєкт. Тобто це цими двома проектами ми залучили більше 6 мільйонів євро, залучили якби в місто. Разом з тим, ми зараз активно працюємо з Європейським інвестиційним банком, і до кінця року ми будемо підписувати угоду про термомодернізацію 7 наших бюджетних установ. Дуже класний проєкт, і він частково змінить обличчя наших садочків і шкіл, і лікарень. Тобто це 190 мільйонів гривень, які фінансує Європейський інвестиційний банк на те, щоб утеплити, ну, повністю термомодернізувати і зробити, оновити фасади в 12-й школі, в 9-му садочку і в 7-й школі, і також в трьох корпусах нашої міської клінічної лікарні. Це пологовий будинок і два корпуси районної лікарні. І термомодернізація фасаду адмінбудівлі Ковальської міської ради. Тобто це дуже гарні проекти, дуже класні. В них всіх передбачені сонячні колектори і новий гарний модерновий фасад, з якби, ну, якби сучасний. І це величезна економія енергоносії після того, як цей проект буде реалізований. І це 190 мільйонів гривень, які можна буде реалізувати. Тобто це підрядні організації, це будівельні компанії, зможуть прийняти участь в тендері і якби працювати в Ковалі. І, ну, яким чином і заробити якісь податки, тобто їх сплатити, і трішки освіжити взагалі, ну, якби фасади в місті. І взагалі в перспективі в нас передбачено стратегії наші, що це буде старт того, щоб трішки оці старі радянські несучасні будівлі освіжити, так як це було 20 років тому в Польщі відбувалося. Ось це якби, ну, це дуже гарний проєкт, і ми його хочемо і розпочати, і завершити в наступному році. Також у нас є дуже хороша співпраця з німецькою місією GIZ. Тобто це якраз те, що стосується якби і міст партнерів. Ми дуже гарно здружились з трьома містами в Німеччині, і з двома із них, це з Саарбрюкеном і з Барзенхаузеном, ми написали спільні проекти і зараз отримуємо від них техніку дуже класно, комунальну, для того, щоб обслуговувати місто. І також у нас на порозі в нас нова програма транскордонного співробітництва Польща Україна Next, і в рамках якої ми з нашим польським містом партнером, з другом нашим таким хорошим містом Ленчна, написали проект, завдяки якому хочемо з наступного року відновити і реконструювати наш центральний парк імені Лесі Українки. Ви, говорячи про співпрацю з Європейським інвестиційним банком, згадували про оновлення фасаду міської ради. Про це в пресі теж писали, що нібито будуть бюджетні кошти. Тобто це все ж таки залучення саме ось цих коштів з Європейського інвестиційного банку і заради економії в результаті на енергоресурсах. Не тільки. Якщо про це питання, то можна про нього трошки розказати ширше. Так, дійсно, це кошти не з бюджету міста, це кошти позики. Так, цю позику в подальшому доведеться віддавати, але віддавати її доведеться через 5 років, цю позику. І там дуже велика частина може бути цієї позику, з позикою може бути подарована як грант. І вартість цієї роботи, вона абсолютно перекриється економією. Ми це порахували і це якби довели, ну, математично. Перекриється економією від споживання енергоносіїв. Але окрім економії енергоносіїв, дуже важливе значення, як на мене, має і інвестиційна привабливість міста. Бо, на жаль, на сьогоднішній день, коли чи інвестор, чи якийсь бізнесмен, чи просто наші партнери приїжджають в місто і в центрі міста бачать ось цю, ну, не зовсім гарному стані будівлю міської ради, в якій і розміщена і районна адміністрація, тобто це, ну, це керівництво району Ковальського, ну, якби і громади міста, то воно не зовсім гарне враження справляє для інвесторів в цілому про місто, якби, ну, от навіть від цього фасаду. Ну, я думаю, що буде велика користь і економічна від того, що ми його трішки оновимо.
І про цю співпрацю ще в контексті, можливо, обміну досвідом. Чи є він, ви кажете, приїжджають все ж таки партнери туди, можливо, так само і вдається виїхати до партнерів, якось зрозуміти, як живуть їхні громади? Ну, у нас є постійний контакт, це зараз можливо абсолютно зробити і без того, щоб їздити, тобто це і скайп-конференції, і інші речі. І, ну, мені дуже приємно, це особисто цей проект веде міський голова Ігор Леонтійович Чайка. Тобто Ігор Леонтійович переконав наших партнерів Saarbrücken і Barzenhausen, і через німецьку місію GIZ ці два міста-партнери нам хочуть профінансувати роботу двох експертів залучення інвестицій, двох проектних менеджерів. Ось, якщо цей проект вдасться, тобто якщо ми зможемо цей бюджет залучити, то ми таких експертів хочемо наняти, які будуть якраз шукати можливість, типу, залучати інші кошти і допомагати будуть бізнесменам щодо розбудови і розвитку бізнес-середовища в місті Ковель. Це така, ну, унікальна річ. Такі ще, мабуть, ну, я не знаю випадків, коли таке вдавалося, але це якраз конкретна допомога міст-партнерів, якби конкретно Ковелю. Але разом з тим дуже широка міжнародна співпраця і діяльність, і дуже багато наших працівників якби і співпрацюють зі своїми колегами із інших міст, із Холмом, із тою самою Ленчною. Зараз дуже активізувала співпраця з німцями, із Saarbrücken, із Barzenhausen, із іншими містами. Тому якби такий діалог постійно є. Ще про міжнародну співпрацю загалом. До повномасштабного вторгнення йшлося про розбудову індустріального парку, про те, яким він буде. Наскільки мені відомо, є вже якийсь і проект, і якісь роботи, можливо, навіть вже ведуться. І це має бути в співпраці з певним приватним інвестором, я правильно розумію? Чи як? Так, ну, взагалі, якби почнемо з того, що Ковель має унікальне місцерозположення, тобто по логістиці це найвигідніше, мабуть, що місто в Україні, яке об'єднує Україну з Західною Європою. Mm-hmm. Тобто це найкоротший шлях від Києва до Варшави, Берліна. Це дуже, ну, це дуже зручне логістичне сполучення. І, ну, як би там не лобіювали Львів і регіон львівський, там дуже гарні лобісти, треба їм дати належне. Mm-hmm. Все ж таки, комерційно набагато привабливіший шлях транспортних потоків – це якраз через Ковель, через Волинь, через Ковель. Ми маємо залізницю, ми маємо дві міжнародних траси, які проходять через Ковель безпосередньо. В залізниці, що унікально, ми маємо вузьку колію, тобто 74 кілометри заходять вузькою колією, європейською колією, заходять прямо в центр міста. І її можна розбудовувати, розгалужувати. І зараз це підприємці активно роблять. Насправді, тут наше завдання трішки допомогти бізнесу. Це не є там державна справа. Uh-huh. Державна справа допомогти, можливо, там розбудувати саму колію і розбудовувати. Але потреба вже, ну, виникла гостра потреба в логістиці. Ну, в тому числі в зв'язку з тим, що закрились порти, ну, наші чорноморські. І бізнесмени самі бачать цю можливість, і зараз дуже багато підприємств і будують на свої підприємства, будують колії, і в тому числі і вузьку, широку, і вузьку. Планують будувати елеваторні станції перевантаження, логістичні центри. І в нас таких приватних проєктів в місті є три. Угу. Тих, що я знаю. Можливо, що є задуми, які ще навіть ми цього і не знаємо, а вони до нас десь прийдуть десь там через деякий час. І є, ну, гарний, хороший проєкт, який лобіює місто, це розбудова такого сухого порту і станції перевантаження логістичного центру по вулиці Брестській на 40 гектарах, які ми зараз хочемо передати в оренду через конкурс. Ось, і там є багато претендентів, які готові це збудувати. Тобто вони між собою там будуть боротися, але в кінці кінців, хто отримує в оренду земельну ділянку через конкурс, той зможе збудувати там величезний, хороший такий логістичний центр. Ну і дуже зараз багато викупляється земельних ділянок, і приватних, і в нас комунальних, для того, щоб збудувати станції перевантаження і станції обслуговування автомобільного транспорту. Угу. І останні аукціони, які ми проводимо земельних ділянок, вони це показують. Тобто ми за оцей останній рік побили декілька рекордів по вартості землі взагалі, тобто і для Ковеля, і в цілому для Волині. І так, в нас є декілька критиків, які говорять, що не варто війну продавати землю,
Але я переконаний, що варто її продавати, бо це, ну, умовно, остання земельна ділянка, яку ми продали через акціон, за стартовою ціною в 1,5 мільйона гривень стягнула до 18 мільйонів гривень. Ого. Тобто, ну, якби, це кошти, які вже заходять в бюджет. Угу. Разом з тим, в земельної ділянки, яка постувала, ну, декілька десятків років, з'являється господар, який в неї буде інвестувати кошти. І цей господар з дати підписання договору купівлі-продажу буде сплачувати цю земельну ділянку земельний податок. Тобто, і таких в нас земельних, таких земельних ділянок ми за останніх півтора року ми продали більше 20. І по кожній земельній ділянці був серйозний аукціон, було 5 і більше учасників. І ціни цих земельних ділянок піднімалися 5, в 6, в 7 разів. Тобто це дуже були серйозні потужні аукціони. Це говорить про те, що Ковель, як місто для логістики, дуже, дуже, ну, перспективний, дуже, дуже вигідний. І участь приймали в аукціонах, окрім місцевих, і дуже багато і там зі всієї України інвесторів. І тобто, ну, моніторять місто, і це добре. Щодо колії безпосередньо, чи зараз вона, можливо, ще зросла в своїй популярності, враховуючи те, що пункти пропуску автомобільні, вони, на жаль, були заблоковані певний час. Чи, можливо, тут ще більша буде увага інвесторів до саме вузькоколійки і до такої можливості перевезення вантажів? Увага до колії нашої ковальської зросла півтора року тому, коли виникли проблеми з вивезенням вантажу, зерна, ну, в тому числі і зерна, в цілому вантажу через порти. То дуже багато, ну, дуже багато продукції, товару, вони почали вивозити через колію, і найбільше це через Ковальську залізницю, через нашу Ковальську, ну, наше Ковальське транспортне сполучення. І виникло багато проблем, тобто інфраструктура до таких об'ємів не готова, тобто вони могли реалізувати ще більше об'ємів, ну, але треба інвестувати в залізничні колії, треба розбудовувати вузьку колію, яка на сьогоднішній день є не в зовсім гарному стані, хоча її реконструюють, і дуже багато зараз грошей в неї вкладають, але її потрібно ще електрифікувати, її потрібно забезпечити і роз'їздами, станціями, які дадуть можливість здійснювати переключення, роз'їзди і таке інше. Mm-hmm. Тобто її можна використовувати для пасажирських перевезень. Це дуже зручно і це дуже комфортно. З Ковеля поїхати в Варшаву чи в Люблін і по дорозі пройти оці всі митні процедури. Тобто там є куди розвиватися, але держава на це звернула увагу і зараз багато коштів інвестує в це. Разом з тим, в це дуже багато коштів інвестують і приватні підприємства. Ще один міжнародний проект, про який ми з вами спілкувалися буквально до початку ефіру, це екологічний. І саме співпраця міжнародна, що стосується покращення екологічної ситуації в громаді. Чи можете про це детальніше розповісти? Це тренд зараз у всьому світі. Нещодавно пройшов, ну, великий світовий такий екологічний форум під егідою ООН, COP28, він відбувався в Дубаї. Там дуже було багато підписано резолюцій і дуже було багато проанонсовано коштів на реалізацію саме екологічних проєктів. І ми тримаємо руку на пульсі, ми моніторимо ці всі проєкти і програми. І навіть та сама програма транскордонного співробітництва, реконструкція нашого центрального парку, вона якраз йде в контексті екологічних проєктів. І до кінця року ми будемо розуміти, чи ми попали в цей проєкт, чи ми не попали. Ми сподіваємося, що ми туди попадемо. Але окрім того, дуже є багато напрацювань, дуже є багато можливостей, щоб залучити кошти в покращення екології в громаді Ковель. Як це може відбуватися? На сьогоднішній день ми розробляємо декілька програм і розробляємо і будемо готувати на розгляд депутатам на січневу сесію план дій сталої енергії і клімату. Це такий стратегічний документ, така екологічна стратегія. Угу. Там, де ми розписуємо, скільки ми споживаємо енергоносіїв, скільки ми продукуємо викидів вуглецю і наскільки ми можемо і за рахунок чого зменшити ці викиди. І цей такий фундаментальний документ дасть нам можливість вже працювати вже з такими міжнародними серйозними проектами. Ось. Паралельно ми запроваджуємо систему моніторингу енергоспоживання в місті. І бюджетних закладів, і бюджетних грошей, і приватному бізнесі, щоб мати таку статистику. Це теж дозволить нам
подальшому реалізувати такі екологічні проекти. А далі справа техніки. От як приклад, Державна агенція з відновлення зараз оголошує конкурс на будівництво сонячних панелей для міст, які використовують в опаленні деревину і які розміщені безпосередньо або неподалік лісової смуги. Поліський коваль – це абсолютно саме класна історія для цього. І ми в цьому проєкті хочемо прийняти участь. І таких проєктів буде дуже багато впродовж наступного року. І ми хочемо за рахунок цього залучити достатньо такий хороший бюджет. Раніше ще говорили про те, що потрібно почистити русло Турії, тому що десь там заросло, десь там є ще нюанси, зокрема із веслувальним каналом, про який ви згадували, де тренуються навіть майбутні олімпійці. Чи є, можливо, увага до цього питання в міській раді? Це одне із стратегічних питань, які ми собі планували до війни. У нас є розроблений проєкт, і я думаю, що ми його реалізуємо навіть у воєнний час. Якщо дозволить бюджет, по розчистці русла річки Турія від водосховища до мосту по вулиці Сагайдачного. Угу. Це якраз частина, яка примикає, доходить до новозбудованого стадіону «Локомотив». Спільно з стадіоном ми почистили частину річки, русла річки, якраз безпосередньо без стадіону, і це якраз продовження чистки цієї. Після цього можна говорити про чистку самого русла. Це дуже такий серйозний масштабний інфраструктурний проєкт. Ми про нього думаємо. Поки що ще ми не маємо напрацювання, але я сподіваюся, коли реалізуємо це, що я сказав, наступним етапом ми будемо приступом до самого водосховища. Разом з тим, у нас є декілька проєктів по будівництву очисних споруд стічних вод, які скидаються якраз в річку, скидаються в річку Турія. І теж зараз на часі, ми теж його хочемо реалізувати. Ігор, розкажіть, можливо, про це детальніше теж, тому що ми згадували про водопостачання і водовідведення, але от не в контексті саме очисних споруд. Це дуже гарна історія в плані тому, щоб покращити показники якості води в самій річці, бо в радянські часи будували системи водовідведення. Я зараз говорю, щоб всі зрозуміли, про ґрунтові води, тобто про ливнівку, не про господарську фекальну каналізацію. Там є очисні споруди, вони працюють, і все ГФК, воно спрямовується на очисні споруди. А дощові води, от коли йде дощ, і оці решітки зливні, вони приймають воду, щоб не топило місто. Ця вся вода, вона спроєктована так, що вона просто самоплинно або за рахунок насосних різних груп, вона стікає і впадає в саму річку. Вже по новим нормам, цю воду, яка може бути з пилом, з брудом, з піском, з листям, цю воду теж треба зараз чистити. І в нас є розроблені проєкти для того, щоб такі очисні споруди локальні навколо нашого водосховища збудувати. Це дуже масштабні проєкти. Вартість таких робіт була 75 мільйонів в довоєнний час. Я думаю, якщо зараз перерахувати, це буде в два рази десь більше. Але це необхідно все одно рано чи пізно буде робити. Зрозуміло. Ще про плани вже тут, напевно, на 2024 рік. Ковальське НТМО, медичне об'єднання, воно славилося тим, що постійно зростало, було багато класних спеціалістів, до яких можна було на місці звернутися, не їдучи нікуди, тим паче за кордон. А як далі плануєте його розвивати? Чи є тут якісь плани? В цьому році, так, є плани. Хотілося б більше, але конкретно на цей рік ми плануємо розширити неврологічне відділення, збудувати, точніше, скажімо так, у нас є вільні площі, які зараз не задіяні, і ми туди хочемо розширити ще одне відділення лікарняне і збільшити кількість ліжкомість для того, щоб якісно і гарно обслуговувати хворих, бо інколи не вистачає. Особливо в неврології. І також ми маємо, до речі, теж в рамках проєктної діяльності міське медичне об'єднання взяло участь і виграло проєкт в забезпеченні магнітно-резонансного томографа МРТ. І це МРТ нам в наступному році дадуть.
але нам треба збудувати під нього спеціальне відділення. І ми зараз пробуємо проект, плануємо кошти на будівництво такого відділення і на встановлення ось цього, якби, ну, цього діагностичного обладнання. В нас свого такого обладнання міського комунального не було. В місті є приватний томограф. Відповідно, користувались люди ним і платили за це кошти. Коли ми збудуємо свій МРТ, це буде можливість через направлення сімейного лікаря, можна буде безкоштовно цю діагностику зробити. Це дуже якісний, дуже сучасний апарат, з гарною роздільною здатністю і з тими показниками там, ну, спеціальними, які там є. Такого, ну, таких на Волині, ну, ще, наскільки я знаю, нема, у нас буде один з найкращих. Зрозуміло про ці плани. Загалом ще про бюджет. Ви говорили протягом нашої розмови про те, що бюджет зростає не настільки добре, як того хотілося. Чи є у вас якісь позитивні або, можливо, навпаки, негативні сподівання на 2024 рік? Можливо, завдяки ось цим інвестиціям, зокрема, в вузьку колійку, в такі транспортні, логістичні хаби, вдасться бюджет і збільшити? Перевиконати. Ну, ми точно бюджет перевиконуємо, і він точно буде більше, ніж в минулому році. Однак він буде більше за рахунок оцих інвестицій, про які я сказав. Це і проекти ЕІП, і це кошти, які будуть залучені на будівництво оцих житлових будинків для внутрішньопереміщених осіб. Зменшиться на 100 мільйонів за рахунок недоотримання податку з фізичних осіб, доходів фізичних осіб військового збору так званого. Ось, але в цілому ми точно виконуємо бюджет, він буде точно більший, ніж в минулому році. Ось, ну, час покаже, я сподіваюся, що суб'єкти господарювання будуть справно сплачувати податки, будуть розвиватися, будуть платити, і ми його зможемо збільшити. Але на сьогоднішній день ми маємо бюджет 1 мільярд 66 мільйонів гривень. Це рекордний бюджет для міста Коваль. З них власних надходжень ми маємо 600 мільйонів. 200 мільйонів – це трансферти з державного бюджету. І різниця – це якраз залучені кошти від різних інших міжнародних фінансових організацій. Ці міжнародні організації, можливо, теж плануєте якось ще зростати, ще більше залучати, тому що є ж проекти, які тривають протягом року, не обов'язково ось так, як ви кажете, щодо екологічного лише плануєте так залучитися, можливо, з'являться інші? Богдана, зазвичай оці проекти з такими міжнародними організаціями, як ЕІП або НЕФКО, вони готуються рік-два, а потім реалізовуються 2-3 роки. Тобто це дуже непрості кошти, це непрості проекти, і вони потребують і фахової підготовки спеціалістів, і досвіду по співпраці з міжнародними фінансовими інституціями. Є попередні розмови з Європейським банком реконструкції і розвитку. Я просто про це ще не говорю, тому що це на рівні розмов, на рівні таких середньострокових планів. Але за рахунок цього в нас є бажання і розбудовувати систему теплопостачання в місті. Там є куди рухатись. Дуже у нас гарне підприємство з гарними котлами, показниками, але ми маємо плани по розбудові ще твердопаливних котелень, по розбудові мереж теплопостачання, щоб закільцювати там декілька великих квартальних котелень. В нас є декілька хороших проєктів, які потребують серйозного фінансування, і це теж може бути з ІБРР. Це і очисних споруд на підприємстві «Ковальводоканал». Це реконструкція каналізаційних колекторів теж ГФК, теж водоканала. Це і реконструкція мереж водопостачання, мереж водопостачання, це придбання обладнання новітнього насосного і в групах господарсько-фекальної каналізації, в групі водопостачання, що дасть можливість зменшити споживання електричної енергії. Є у нас хороший проєкт, який ми вже розробили техніко-економічне обґрунтування, зараз шукаємо інвестора на будівництво сонячних колекторів на підприємстві «Водоканал», це на очисних спорудах і на станції другого водопідйому. Тобто, є таких декілька проєктів, про них ще не хочеться говорити сильно вголос, тому що ще немає конкретних напрацювань, але я точно знаю, що ми з нашою командою, ми знайдемо на це фінансування впродовж наступного року. В мене хороший погляд, я не зурочу, тож одразу бажаю успіхів і у цих проєктах. Ще в нашій розмові, ви згадуючи 23-й рік і взагалі ось все те, що вдалося зробити, пережити, сказали, що це було непросто і емоційно.
І на сам кінець я залишив питання, власне, про це швидше емоційне, тому що всі ми знаємо, розуміємо акції протесту, які відбувалися там навіть нещодавно, гроші на армію, а не на Бруківку. Проте, говорячи ось про життя міста, про те, що потрібно будувати якісь насосні станції, модернізувати котельні і так далі, на жаль, місто потребує цих коштів так само. Чи можете ви, можливо, навіть для тих глядачів, які не до кінця розуміють життєдіяльність міської громади, пояснити, чому це важливо? Чому бюджетні кошти не можуть в розмірі 100%, на жаль, іти на Збройні Сили, а повинні залучатися на якісь поточні ремонти чи щось подібне? Декілька тез, ну, якби декілька фактів. Насправді питання непросте. Ну, і питання таке, якби, ну, в багатьох випадках провокаційне, бо звичайно, що при всіх проблемах міста, ну, найбільша зараз наша проблема – це війна з Російською Федерацією. В тому числі, звичайно, і міста зобов'язані в неї включитись наповну і, типу, віддавати все, що можливо для перемоги. Але от, ну, я от просто взяв бюджет Ковальської територіальної громади, і як би там хто не хотів, з всієї структури видатків 66% – це видатки на освіту. Це дошкільні навчальні заклади і це школи. Ну, ми, ну, зменшити їх ми не можемо. Там, ну, це за рахунок чого? За рахунок харчування дітей чи за рахунок заробітної плати, яка не є сильно висока, ну, цих педагогів. Енергоносії вони вартують, все одно нікуди від цього не дінешся. Тому якби, ну, більшість видатків все одно спрямовується на ті речі, від яких місто не може відмовитись. І це стосується не тільки Ковалі, це стосується всіх міст. І, ну, повірте мені, що в Ковальській міській голова, що інші міські голови, вони не менші патріоти, ніж будь-який активіст. Вони не менше, а здебільшого більше переживають за своїх хлопців, які, ну, за своїх односельчан чи містян, які воюють в Збройних Силах. Однак вони бачать трошки іншу, ну, трошки з іншого ракурсу ситуацію. Вони, окрім цього, вони ще бачать і проблеми місті, від яких ти не втічеш нікуди. І дуже гарно, я вже забув прізвище, якби я знав, то я б сказав би, хтось з військовослужбовців, з діючих військових, які, в Фейсбуці, ну, написав, чи варто, чи не варто. І написав дуже гарну фразу, що має бути, чи треба, чи не треба. Треба все, має бути баланс. Однозначно, або навіть в першу чергу, треба допомагати Збройним Силам. Але 100% треба робити роботи, без яких місто не буде жити і не буде розвиватись. І, ну, якщо я ще згадаю піврічної давності мої розмови з містянами, з моїми колегами, друзями, які воюють в ЗСУ, коли не було ще цього хайпа з приводу цієї Бруківки, а я вважаю, що це здебільшого ситуація, на жаль, накручена, то тоді всі говорили, що і військовослужбовці хочуть, щоб місто розвивалося, хочуть бачити розвиток, або хоча б не, ну, не просідання, ну, бо тоді питання, для чого вони воюють. І, повторюсь, має бути баланс. Треба і щось робити в місті. Звичайно, від того, від чого можна відмовитись, треба відмовлятись, треба почекати. І треба допомагати Збройним Силам. І от в цьому балансі якраз є, якби, і істина. Дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Бажаю успіхів у роботі, у всіх нових проєктах. І, звісно, всі допомагаємо Збройним Силам, аби наша країна була захищена, цільною і, звісно, прямуємо до перемоги. Спасибі. Всім дякую теж. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до першого заступника Ковальського міського голови, пишіть нам у коментарях в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.